Засмагле тіло безумовно виглядає привабливо, але у гонитві за модними тенденціями не варто забувати про здоров'я. Надмірні сонячні ванни можуть зашкодити. К сожалению, солнечные ожоги вызывают на сьогоднішній день как дерматити, также и развитие образований, которых раньше не было много, инфекционных заболеваний. Ну и плюс, если есть образование кожи, соответственно, видоизменение этих образований. За словами медиків, засмага – це захисна реакція організму на сонячні промені, під дією яких клітини шкіри активно виробляють меланін. Проте його надлишок може призвести до виникнення раку шкіри. Якщо у чоловіка буде хронічно згорати кожа, это будет дополнительная травматизация для образований. В местах ожога всегда скапливается меланин интенсивно. И при наличии в невусе своего меланина дополнительный меланин вызывает перерождение. Это очень опасно. Дівчата, які дуже полюбляють засмагати, увага! Ще один неприємний наслідок перебування на сонці – так зване фотостаріння епідермісу, або простіше – передчасне старіння шкіри. При інтенсивній вироботці меланіна однозначно кожа старіє. Тобто ці процеси старіння, вони будуть значительно швидше, несмотря кожа сохне. Даже несмотря на то, что ты в любом случае, ну, женщины чаще всего, это мужчины реже используют всякие увлажняющие после этого средства, все равно естественные процессы, они нарушаются. Поэтому красота, красивый загар, красота девушек молодости потом после 45 лет, когда начнет меняться гормональный фон, будет приводить к сухості кожи, старіння її швидше. Думати, що солярій завдає менше шкоди шкірі, аніж сонце, неправильно, говорять лікарі. Негативний вплив на шкіру однаковий як під прямим сонячним випромінюванням, так і під лампами. Дуже опасно посещати солярії. В Америці солярій називають камерами смерті. Ну, чому-то там уже мода на солярії закінчилась, у нас вона в самому-самому розгарі. К сожалению, опять же ж, надо помнить, что солярий можно только тем, у кого чистая кожа. Якщо ви все-таки отримали сонячні опіки, незалежно від того, скільки маєте родимок чи інших утворень на шкірі, лікар радить провести досить просту самодіагностику. Люди должны обращать внимание на то, как быстро растет это образование. То есть, если я замечаю, что в течение полугода со всех сторон образование увеличилось хотя бы на 2 мм, то есть они должны забить тревогу и обратиться опять же к специалисту. Плюс смотреть на края. Края должны быть ровненькие, гладенькие. Если края неровные в виде изогнутой линии или с разрывами, это уже должно насторожить. Лікар-хірург-онколог Олена Козинець радить засмагати, лише використовуючи засоби із захистом від ультрафіолетового випромінювання, слідкувати за змінами шкіри та в разі необхідності вчасно звертатися за допомогою до спеціаліста. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.